Вони нас ждали з одної сторони, ми залетіли з другої. Вперед, вперед, пошли з пострілами! Давай, направо! Цим штурмом ми забезпечили проход нашої техніки на населений пункт. Прострілюйте кожного пікна, що лишить! Дідо, Ярма, приїхав. Сказав, що троє дітей у нього. Толя з Алтая. Спасибо. Пацани, красавчики, бать, ахуєнна. Всі бачать відосики з тіктока, всі бачать відосики з інтернету. Насправді наступ дається дуже важко. Команда! Основа цієї війни – це є піхота. Так, ось все. Захвачена піхотна позиція. Це все в них.